У Судані під час розгону демонстрантів на антиурядових протестах уже загинуло 3 людини. Поліція використовує сльозогінний газ для розгону акцій протесту проти 30-річного правління президента Омара Аль-Башира в місті Омдурман. Наразі ведуться розслідування загибелі 3 осіб, також декілька травмовано. Нагадаємо, з середини грудня в Судані тривають масові акції антиурядових протестів. Мешканці країни незадоволені значним підвищенням цін на паливо, хліб і борошно, а також гострою нестачею продуктів першої необхідності. Протестуючі закликають президента країни Омара Аль-Башира піти у відставку. Напередодні глава держави відкинув ці вимоги, заявивши, що піде тільки шляхом виборів.